Доброго здоров'я, чистовані цімбурове. Якся маєте? Я низька зась у Новоселиці і розкажу вам, як я адека на стрімовий клав циганський табор. Цигани суть дрібним народом, котрий довгий час жив з нами на цих землях, уєдно з руснаками, мадярами, другими народами. Цигани ставали табором біля села, продавали всяку дрібну ковачську виробу, то і рули, і гюздя, і путков, і там всяку другу дрібну серсаму. Руно так цигани були знамими гудаками. На всякий праздник, ці на свальбу знали кликати циган густи. Та й туйки у Новоселиці попробуємо учинити деяку подобу циганського табора, беручи за основу то, що видів дома у Кушниці та й подагде інде по Подкарпаттю. Ідім, туйка на краю села, де у мене ацесі хишки, та й сеся пчоларня, та й гамора, та усього бока крятат путик гурі на полонину, де суть віці, а сюди у долину отбочковавим видите циганський табор. Перше, що ми видимо, ото такий віз із кіньми, ясне діло. Та й тут така маленька хишка з вальків, видите? І це, між іншим, май багата хишка у таборі, бо табор є гиби табором, а він дочасний, тут стабільних хижочок таких немного. І під усі хижочці можемо видіти, вона така доста багата, в неї і стріха нормальна з солому є, і ще якась майстерня туйки може помайструвати. Туйки гонно бити жиє даже барон, бо видите, дуже багата хишка з вальків, з глини, айбо з стріху. Туйка суть ще коні, та й маленька копичка оби в них було істи, та й між тим дуже горжуся, який їм учинив файний валю на воду, кіть видите. Сюди мало дали, уже суть такі мало май натуральні палатки, можна так казати. Епінці сяку просту концепцію палатки взяв, але із цієї фотографії, і це сфоткано десь у 1920-х роках на береговій ріки Уж, і десь таким форматом вони ставали на пару днів щось продавати. І крім цих палаточок, видите, сутоня ще й такі маленькі будьки, можна казати, з пласку стріхов, щось яке видів і у селах у нас тепер. З інтересного, туйка за місто двері, просто верета, видите, туйка просто така верета висить. Це щось таке, що мені на стрімові підказали, як учинити, я й не догадався був за верету. Я розклав був нормальні двері, але на сьому. Тут ви видите теж по стилі, просто кухонька, та й в принципі більш ніч, та й ладичка. Пробуємо наподобити то, що насправді сам видів. Та й там у нас ще така будька є. Туйка в центрі стоїть у нас велика така ватра, та й люди вон щось доброго варять. Туйка в них є такий котел великий, гіндика ще таке саме. Видите, робиться доста простенько, там у нього дулі ватра, туйки котел, та й на ланцові воно висить. Мені ся видить визира доста натурально. Тут ще будь-яка іншого формату є, та й вінцем цього всього є видав хишка ковача, бо знається так, цигани були і ковалями добрими. Тут у нього такий многим має скромний сетап, можна так казати, гікой на гаморі, айбо й так доста паранний. Є в нього тут де і розжарити желізо, і де з ним робити. Тут суть щупці, видите, бо може було то горячої досягти, та у воду веречі, аби застудило, та якась готова серсама. Та ясне діло, він так тут жиє з родиною. Їх много, бо і багата родина є, багата родина є, та ясне діло, що вони собі дозволити ще має много дітей, та кожен з них буде коварем. Та ясне діло, що вони дещо начинять якісь рули, якусь серсаму, то все зберуть і будуть путювати на конях у сусіднє село Лингарське, там то все продавати. Сяк є. Всяко то фунгує, але Никита на сей віз собі вилізуть, туйка сядуть, кажуть, біста, шуп-шуп, та й вже з у Лингарському.
Ну, у нинішній час, уже у 21-му сторочові, у циган є така не дуже добра репутація. Кажуть за них люди, що вони там крадуть, та й таке всякое недобре. Айбо смутна реальність є в тому, що у 1928 рокові вони мали свою соціальну та економічну нішу, котра, по факту, домак пропала з читавою індустріалізацією, та вони просто, не встиглися адаптувати. Айбо завтотуй у новоселиці онися обстануть ковачами та й гудаками, живучи у мирі із селом. На сьому то Дениська буду кінчати. Красно дякую, майтеся.